музика – це щастя. Це щастя, яке завжди можна віднайти. Вона особлива тим, що її може сприймати абсолютно кожна людина на планеті. Вона не є складною для сприйняття. Будь-яка людина може почути щось своє, те, що нібито було всередині неї все життя, а тут раптом вона це почула наяву. Вона сама приходить в свій час. Коли приходить, значить так треба. Ти можеш її віднайти, якщо дуже хочеш, головне пошукати. Це буває по-різному, абсолютно. Ти просто в певний період життя воно приходить, ти розумієш, що ти можеш сказати щось нове, тим, що ти вмієш робити найкраще за все. Ну, для мене це музика. Коли в мене приходить час, що я можу не тільки для себе, а й для інших людей дати щось нове і хороше в цьому житті, я сідаю і пишу музику.